На Вінниччині облаштували 193 пункти незламності, повідомив Сергій Бурзов, голова Вінницької військової обласної державної адміністрації. У них люди зможуть зігрітись, зарядити мобільні телефони, отримати питну воду, чай, печиво, доступ до мережі інтернет та інформацію про події, що відбуваються в Україні та світі. Де шукати пункти незламності, запитаємо у Наталі Заболотної, першого заступника начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання вам. Вітаю. Розкажіть, де ж розміщені пункти незламності та як їх знайти? Насамперед, я хочу сказати, що пункти незламності розгортаються не лише у Вінницькій області. Власне, це ініціатива президента України Володимира Зеленського, яка підхоплена усіма без виключення областями. І саме тому шукати свій пункт незламності найближчий до вашого місця розташування потрібно на єдиній для всієї України інтерактивній карті, яку можна знайти за адресою незламність.gov.ua. Коли ви туди заходите, наближаєте Вінницьку область, наближаєте свій населений пункт і обираєте найближчий пункт, на якому зазначається і адреса його розташування, які, власне, послуги там можуть бути. А ви вже розказали, що, власне, пункт незламності – це такий покращений варіант стаціонарного пункту обігріву, в якому можна в умовах відключення електроенергії зарядити пристрої, обігрітися, попити гарячого чаю, власне, отримати доступ до електрики і до комунікацій на випадок, якщо не буде тривалого часу електрики, зокрема, там, наприклад, вдома. Ви можете прийти в пункт незламності. Хочу зазначити, що вони працюють 24 години. І поки зараз працюють вже другий день поспіль, без перерв, тому якщо тільки є найменша нагода, ви можете туди звертатися. Окрім того, я хочу зазначити, що ці пункти, для того, щоб вони безперебійно працювали, вони облаштовані резервними джерелами живлення, це, власне, генератори. Так само до них проводять додатково інтернет. Тому, будь ласка, не соромтесь, якщо є така нагода. Для того і розгортаються пункти незламності, щоб підтримати наш моральний дух. І як би холодно не було на дворі, усі мали можливість зігрітися і мати доступ до електроенергії. Зазначте ще, будь ласка, скільки людей можуть прихистити такі пункти незламності та як дізнатись, чи є місця от в них безпосередньо? Ну, власне, немає жодного однакового пункту незламності. Це пункти, які розгортаються в усіх громадах на базі різних установ, закладах. Це можуть бути як школи, садочки, лікарні, адмінбудівлі. Це також можуть бути торговельні центри і так далі, і так далі. Тому сказати, що там один може прихистити 50 осіб, інший може прихистити 100 осіб. І, власне, такого розуміння, як немає місця чи є місце, ми не розглядаємо, тому що це не готель, який ми там знімаємо на 3 доби. Власне, людина приходить, зігріла, зарядила пристрої, може йти, туди приходять інші люди. Тобто такий постійний обмін людей буде відбуватися, тому не варто перейматися за те, що там будуть перебої з можливістю мати доступ. Але якщо таке місце буде, у нас за кожним пунктом незламності закріплені 2 відповідальних особи, які постійно на зв'язку сьогодні з обласною військовою адміністрацією. І якщо раптом в якомусь пункті незламності він буде користуватися більшим попитом, наприклад, чи менше, і там буде мало місця, будуть поруч розгортатися додаткові пункти незламності, щоб усі, кому потрібна буде допомога у цей час, мали можливість її отримати. Дякую вам за роз'яснення, за те, що долучились до ефіру. І справді, нам в темряві бути не страшно, адже світло є в кожному з нас. Дякую вам. Тримаємось. Наталія Заболотна, перший заступник начальника обласної військової адміністрації, була з нами на зв'язку і говорили про розгортання пунктів незламності у Вінниці.